поточний ремонт доріг. Загалом у Тернополі 216 кілометрів вулиць, половину з яких зараз латають. На цій локації вулиці Довженка вже працює відповідна техніка та робочі. Тут зараз закладають асфальт. Паралельно роботи ведуться ще на декількох вулицях Тернополя. Завершать ремонт цих ділянок завтра. Після цього почнуть наносити горизонтальні розмітки, зокрема на Збаразькому кільці. Зараз у нас по плану йде вулиця Довженка, Слівінська, вулиця Вербицького, вулиця Галицька, транспортна розв'язка Галицька Весела і вулиця Ломоносова. Асфальтуємо сьогодні також і вулицю Замку, вулицю Крушельницької, і Острозьку, вулицю Пирогова. Окрім цього, через поточний ремонт доріг рух транспорту на деяких ділянках буде обмежений. В зв'язку з перекриттям вулиці Богдана Хмельницького з п'ятниці ми повинні пустити рух приватного транспорту через родину Барвінських, Франка, Коперніка і на вулиці Руської. Транспорт, весь електротранспорт і автобусний транспорт піде по вулиці Крушельницької. Вулиця Богдана Хмельницького – це досить, як кажуть, великий об'ємний об'єкт, який будемо робити до першого числа, як мінімум, тому що дуже багато замін інженерних мереж, колодців, рішіток і водоперепускних труб. На поточний ремонт доріг у Тернополі із міського бюджету виділили 40 мільйонів гривень. Через військовий стан ми не маємо можливості проводити якісь капітальні ремонти чи будівництво, так, але місто потребує утримання, прибирання доріг, поточного ремонту доріг, тому роботи активно тривають. Намагаємося таким чином організувати роботу, щоб на різні карти або в той самий день, або не пізніше наступного дня асфальтувалися, для того, щоб це не було незручності для водіїв чи приватного транспорту, чи громадського транспорту. Ну і в першу чергу підлягають ремонту ті вулиці, які більш проїзними, де більше рух громадського транспорту, де більша кількість пасажирів, звичайного приватного транспорту, а вже потім по мірі виконання робіт буде зміщатися також і на другорядній вулиці. Є план робіт, який передбачений на кожних два тижні. Саме по цьому плану ми рухаємося. Скажімо, сьогодні виконуються роботи по асфальтуванню, по закриттю асфальтом на 9 вулицях, а паралельно на 5 вулицях нарізаються нові дорожні карти. Ремонтні роботи вже завершили на вулицях Бродівська, Львівська, Купчинського та 15 квітня. У планах на наступний тиждень мікрорайони Дружба, Старий парк та Новий світ.